Відправа на польській мові розпочалась у 8:30 і тривала годину. На неї прийшли близько 300 вірян, розповів священик Григорій Подоловський. Тернополянин Тарас Кадобний розповідає, у його родині святкують Різдво і 25 грудня, і 7 січня. Ходжу кожного року, гарна така традиція, власне, святкувати Різдво 25-го також числа. Ми святкуємо і 7-го, але і 25-го. Гарний є досвід, що можна слухати англійською, французькою, польською, українськими мовами. І, власне, католицька церква показує таку єдність християн, зважаючи на різні конфесії. Іванна Салійчук прийшла на месу вдруге. Я сама відвідую греко-католицьку церкву, проте сьогодні мені захотілося в це чудове свято відвідати католицьку церкву. На польській мові відбувалося богослужіння. Я розуміла практично все, адже я знаю польську мову досить добре. А це родина філіппінця Крістофера і українки Ірини Вальденаро. Вони сьогодні святкують Різдво, прийшли на відправу англійською мовою. Перший раз на відправі, тому що мій чоловік римо-католик, він з Філіппін, Республіки Філіппіни, вони якраз сьогодні відмічають Різдво Христове. Я сама українка, але сьогодні ми звертаємося до традиції чоловіка, оскільки він тут. Поки що в Україні маємо маленького хлопчика Якова, Джейкоба, англійською. Сьогодні вирішили справити свято в костелі Тернопільському. Відправи на іноземних мовах проводить священик із Польщі отець Григорій Подоловський. Парафія не є сильно великою і налічує 1000-1500 осіб. По-різному, так. Маємо людей з Польщі, звичайно ж, з України, маємо прихожан із Африки, маємо з Угорщини, Індії маємо і інші національності, декілька осіб. То трохи багато, бо має по 4 служби в день і маю, крім цього, ще 3 парафії, до яких мушу доїжджати в неділю. 27 грудня о 18 годині відбудеться святкова відправа українською мовою, розповів отець Григорій Подоловський. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.